Києві відбувся міжнародний чемпіонат з футзалу Кубок «Київтеплоенерго», який цьогоріч дебютував в межах 7-го етапу Кубка виклику спартакіади «Здорові кияни». У турнірі зіграли 7 збірних команд енергетичної галузі України та Білорусі. Чим відрізняються колеги-енергетики з різних країн, дізнавався Роман Сагай. Зарядитися енергією задля якісної енергетики. Десь таку мету переслідували учасники міжнародного кубку з футзалу «Київтеплоенерго». Від професіоналізму цих хлопців залежить освітлення та затишок у кожному домі. А тому надзвичайно важливо, аби енергетики також перезаряджалися. А ще краще – обмінювалися досвідом по-спортивному. Цей турнір ми присвятили, в общем, так... годовщине создания предприятия КП «Киевтеплоэнерго». И к нам приехали наши друзья, постоянные участники. Это из города Днепр, «Днепроэнерго», это донецкая команда с Мариуполя, это у нас приехали наши друзья энергетики Белоруссии и команды Киева, «Киевоблэнерго», «Киевские электрические сети» и «Укрэнерго». 7 команд-учасниць жереб розвів на 2 групи. Із кожної до півфіналів виходило по 2 команди, які в режимі 2 тайми по 15 хвилин визначали фіналістів. Утім, навіть зважаючи на підвищений градус футбольної боротьби, головним було не перемогти будь-якою ціною. Це більше неформальне спілкування, але приз завжди має бути. Приз – це наш переходящий кубок. Крім того, так як наш турнір включений в турнірну таблицю спортивных соревнований «Здоровый киянин» города Киева. Мы еще здесь награждаем таким переходящим кубком кубок вызова. Всегда есть победившие и проигравшие. Мы встречаем здесь друзей своих, общаемся и находим внутреннюю подпитку для наших дальнейших производственных успехов. Статус міжнародного кубок «Київтеплоенерго» отримав завдяки участі в ньому гостей з Мінська. Вони завітали до Києва не з порожніми руками. Наші хлопці, енергетики, в 2017 році одержали перемогу. Вони стали чемпіонами любительського турніру Республіки Білорусь. І я привезла від них подарунок. Цей подарунок отримає команда-побідительниця. І пускай цей подарунок потім передається. Раз це перший турнір, пусть вона передається команді-побідительниці. Пересічному користувачу, певно, однаково, де енергетики вправніше володіють м'ячем. Утім, важливо знати, що лише здоровий спеціаліст викладається на всі 100. Енергетики – це, я вважаю, особливі такі люди, які від успіху труда, яких залежить благосостояння наших людей, рівень їх життя. Тому... Энергетика занимает не последнее место в жизни нашей страны. Это грамотный человек, это умный человек, это добрый человек, это отзывчивый человек. Потому что энергетики, они дают тепло и свет. Энергетик – это душа, ну, назовем так, жизни. Я очень рад, что я энергетик. Это мирная, самая добрая профессия. И хочу сказать, что мы будем все делать в Киеве для наших киевлян, чтобы у них было качественное. Теплоэлектроэнергия, и чтобы при слове КП «Київтеплоенерго» были побольше положительных эмоций. Роман Сагай, Євген Степанов, телеканал «Київ».